На Волинському, Рівненському, Житомирському, Київському, Чернігівському та Сумському напрямках змін у чисельності та місці знаходження ворожих сил станом на сьогодні не відбулося. Система протиповітряної оборони у бойовій готовності. Наші воїни несуть бойову службу на всіх позиціях, що їм визначені. Довіряйте Збройним силам України, Державній прикордонній службі України, Національній гвардії, Національній поліції, Службі безпеки України, Державній службі з надзвичайних ситуацій, що виконують завдання у північній операційній зоні. Слава Україні! Разом переможемо!